Об'єднана територіальна громада, про яку ми вам сьогодні розповімо, цими днями відзначає рік з моменту свого створення. І єдине, про що жаліє голова ОТГ, це про те, що вони не повірили в децентралізацію раніше і не об'єдналися ще у 2015 році. Адже за рік після об'єднання бюджет цієї громади збільшився у 5 разів. Тут почали проводити світло і ремонтувати водогін, якому вже понад 50 років. Відновлюють і ремонтують дитячі садочки і школи, будинки культури і медичні амбулаторії. Під усе це вже розробили понад 20 проєктів. А наступного року тут планують побудувати новий спортивний комплекс, а також власну біогазову установку і невеличку сонячну електростанцію. Голова громади впевнений, ці плани в умовах децентралізації цілком реальні. І це Олександрівська об'єднана територіальна громада у Вознесенському районі. Про її розвиток і плани на майбутнє – в сьогоднішній програмі. Це день народження села Воронівка. Цієї осені йому виповнилося 272 роки. Відзначали із розмахом. І концерт дивилися, і юшку варили. На свято прийшли чи не всі жителі. Завітали навіть ті, хто виїхав з села у місто, як пані Олена. Цього року дуже гарне свято вийшло. Дуже добре, що організатори і люди допомогли у цьому всьому, організації цього свята. Те, що багато людей прийшло. Добре, що організоване в такий час, коли люди можуть цьому ділити свій час. Дуже цікаво було. Люди кажуть, такого свята давно не бачили, та й грошей у сільради раніше на розваги не було. Але рік тому тут створили об'єднану територіальну громаду, і життя на селі почало потрохи відроджуватись. Тож такі свята тут восени прийшли не тільки у Воронівці. Сьогодні 272-га річниця села Воронівка, село, яке є в нашій об'єднаній громаді, мальовниче, край сільського господарства, хліборобства. Ми йшли стежиною, розпочинали день сел з 7 жовтня в селі Трикрати, 14-го на Покрова СМТ Олександрівка, 21-го село Ахтова. І сьогодні ми святкуємо свято села Воронівки. Це свято для мене – це велика радість, тому що я бачу, живу на отшибі, а бачу всіх своїх людей, які ще залишились, своїх товаришів і друзів. І Воронівка, і Олександрівка, і Трикрати тепер входять до Олександрівської об'єднаної територіальної громади. Утворилася вона рік тому і об'єднала ці три сільські ради. А це 7 сіл, одне селище міського типу і 12 тисяч населення. За рік тут розробили стратегію розвитку і визначили основні напрямки роботи. Це сприятливі умови для інвестицій, створення комфортних і безпечних умов для селян та розвиток соціальної сфери. Всі ці напрямки знайшли своє конкретне відображення і у соціально-економічному плані розвитку громади. Стратегія розвитку громади – це по програмі «Добре». А є соціально-економічний план громади – це по державі. Тобто ми розробили до 2020 року. Там у нас всі проекти, назви проєктів, реконструкції, які ми можемо в 2017, 2018, 2019, 2020 рік, роки, які ми можемо їх використовувати і використати в будівництві, в капітальному ремонті, в реконструкції. Перша чергова задача, я хочу привести в належний чин заклади, бюджетні всі заклади. Це тобто дитячі садки, амбулаторії, школи. Таких проєктів тут розробили вже понад 20. У нас на цей рік 22 проєкти по благоустрою. Це перекриття, капітальні ремонти будинків культури в селі Воронівка, в селі Трикрати, амбулаторія в селі Трикрати і школа мистецтв Олександрівки. Плюс реконструкція водомереж, 3,5 кілометра вулиця, першотравна вулиця Шарохіна СМТ Олександрівка, установка світлофорного об'єкта в Олександрівці по вулиці генерала Позігуна, так як у нас там знаходиться освітній заклад, школа, в якої навчається порядка 700 учнів, траса Р-06 державного значення, дуже небезпечний участок, діти у школу, машини, ви самі знаєте, зараз їздять швидко, правила не правила,
нарушають скорість. Ми вирішили встановити там світлофорний об'єкт. Плюс 14 проєктів капітальний ремонт вуличного освітлення. Плюс в стратегії розвитку у нас ще є задача, як на тих об'єктах, де у нас знаходяться багатоповерхівки, це то є район п'ятиэтажки в Олександрівці, район п'ятиэтажки в селі Трикратне і жилмасив двохэтажок на селі Трикратне. Там проблема з каналізаційними системами. Частину запланованого почали втілювати в життя вже цього року. В першу чергу у лютому місяці у нас була проблема по каналізації в селі Трикратах. Там була проблема з каналізаційною системою. Ми одразу вже відремонтували її в лютому місяці. Вже у нас є такий доход, як екологічний. Екологічний доход ми маємо право витрачати тільки на вивоз сміття, прочистку каналізації, заміну каналізаційних систем. Ці кошти є. От ми почали звідтіля. Потім зробили ремонт селищної ради на другому поверсі, тому що штат збільшився. Штат селищної ради збільшився, тому що тут вже почали працювати свої відділи культури та освіти. Вже підготовили приміщення і готуються відкрити власні відділи соціального захисту та охорони здоров'я. Тепер сільська рада не залежить від районної адміністрації у прийнятті рішень щодо ремонтів і покращення матеріально-технічної бази шкіл, будинків культури, дитячих садочків. Працівники нових відділів поки що облаштовуються на новому місці та вивчають стан справ. Кажуть, не всього наразі вистачає для роботи, але вони сповнені натхнення і бажання працювати. Починати, мабуть, завжди нелегко. Але якщо є ціль і є люди, які хочуть працювати, то і допомога. Ви знаєте, хочу сказати, що Микола Миколаївич, селищний голова, він нас підтримує, він нам допомагає. Ви мали змогу сьогодні бачити ремонти, да, меблі. Нема на сьогоднішній день ще оргтехніки, але в процесі. Я думаю, що все заплановане, воно буде. Підпорядкування Олександрівського відділу освіти – 4 школи і 6 дошкільних навчальних закладів. Цього року вже зробили ремонти в дитячих садочках Олександрівки. Наприклад, ось в цьому садочку «Калинонька» не просто відремонтували приміщення, а ще й прибудували нову веранду. Тут діти можуть займатися спортом і розважатися, а коли на вулиці негода, тут можна відімкнути опалення, відкрити вікна і організовувати прогулянки на свіжому повітрі. Похвалитися є дуже багато чим. Найперше, це у мене ось прибудована ця прогулянкова веранда. Вона планувалася як просто веранда, але ми з усиллям нашого садочка і нашим колективом, з допомогою селищного голови і нашого відділу освіти теперішнього, ми зробили таку гарну веранду, в яка вона тут у нас і спортивна зала, і приміщення для свят. Ми її утеплили, ми її облаштували так, щоб дітям було зручно проводити, ви бачите, фізкультурні заняття ми тут проводимо. Ми зараз плануємо до новорічних свят зробити фотозону, на якій батьки з задоволенням зможуть своїх діточок пофотографувати. Чи ми плануємо зробити ляльковий театр, який буде переносним, і в кожній групі у нас буде свій театр. В дитячому садочку кажуть, вони дійсно відчули, що децентралізація – це крок вперед, і тепер мріють про подальші покращення. Ми всі в це віримо, да, що дійсно, коли кошти в місцевому бюджеті, коли ці кошти надходять на наші потреби і наші руководящі органи бачать, коли ці кошти дійсно ми витрачаємо, нам потрібні, я думаю, що да. Взагалі це, мабуть, буде гарно. Ми в майбутньому планували ще й зробити містечко таке, щоб там транспорт, щоб діти знайомились з рухом транспорту, автомістечко, щоб діти знайомились з рухом транспорту, як правильно переходити дорогу, щоб там пішохідний перехід був, щоб вони бачили машини, які бувають різні, спецпризначення. Оце моя мрія.
Значні зрушення побачили і в Олександрівській дитячій школі мистецтв. Понад 100 сільських дітей тут навчаються музиці, малюванню, танцям. Але будівля, збудована ще всередині минулого століття, вже не витримувала випробування часом. Почав потікати дах, зруйнувалася штукатурка. Школа давно потребувала зовнішнього ремонту, але до створення ОТГ грошей на це не знаходили. Давно ми чекали цього ремонту, зовнішнього ремонту, тому що будівля дуже стара і школа мистецтв наша в цьому приміщенні з 86-го року, то ніхто нічого не робив, наружнього ремонту ми дуже-дуже чекали. От зараз ми бачимо, що у нас міняють крівлю, збивають стару штукатурку, тому що нам дуже було холодно, криша в нас текла і протікала, і штукатурка обсипалась, падала на дітей. Тому зараз все ж таки на нас звернули увагу і буде в нас гарна і саме головне, що та криша, яка не протікає, безпечна криша. Тож тепер і педагоги, і вихованці з нетерпінням чекають, коли зможуть розпочати заняття в красивій, теплій школі. Якщо раніше ми трішки були такі в стороні, ніби, знаєте, на нас мало звертало уваги, зараз дійсно зрозуміли, що це потрібно, що це мистецтво, що діти повинні розвиватися і в гідних умовах. І тому ми довольні. Соціальна сфера тут взагалі на першому місці. Тому, окрім навчальних та культурних закладів, тут почали відновлювати і медичні амбулаторії. Попри те, що поки що вони підпорядковані не громаді, а районному центру первинної медико-санітарної допомоги. Але самі приміщення знаходяться на балансі сільської ради. До того ж, і депутати, і голова ОТГ вважають, що це зона їхньої відповідальності, адже все це для жителів їхньої громади. Кілька день тому тут почали ремонтувати амбулаторію у селі Трикрати. Це Трикратська амбулаторія, таке дуже наболівше в нас питання, тому що було приміщення в аварійному стані. Це приміщення знаходиться на балансі, є комунальною власністю нашої громади і стоїть на балансі селищної ради. Тому поки ми ще охорону здоров'я тільки створюємо в своїй селищній раді, але приміщення ми маємо ремонтувати. Тому ми розробили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію лікарняної амбулаторії, що входить сюди демонтаж частини приміщення, ремонт даху і укріплення стін і одмостка. Зараз роботи почалися вже, як ви бачите, в самому розгарі вже. Заступниця голови громади каже, будівля амбулаторії дуже старенька. Якщо всередині її потрохи лагодили, то зовні вона вже давно потребувала ремонту. Поки не створили об'єднану територіальну громаду і не отримали інфраструктурну субвенцію та збільшений бюджет, коштів на це не було. І от нарешті проведення цієї реконструкції стало можливим. Саме приміщення дуже старе і дуже довго, всередині приміщення робилися ремонти, було проведено газ, опалюється, але зовнішній стан приміщення бажав кращого. Одна стіна відвалювалася, затікала частина приміщення, тому потрібно було терміново робити ремонт. Зміни почалися і в благоустрої. На сільських вулицях з'явилися дитячі майданчики, проводиться освітлення. А старі ліхтарі поступово замінюють на нові, розумні, які мають датчик світла і самі вмикаються, як тільки на вулиці стемніє. Більше всього ми в цьому році приділили Трикрати село. Воронівка у нас і в тому році, і в цьому році освітлювалась. Ахтово одна вулиця освітлюється, і в основному Трикрати. На слідуючий рік плануємо село Трикрати вивести вже процентів на 80, щоб люди комфортно йшли на роботу, з роботи, щоб дороги нинче дорого, хоч освітлення зробимо. А в селах Олександрівка і Трикрати почали прокладати новий водогін. Робота йде повним ходом. Що тут робите ви? Встановлюємо старий водовод, який прийшов в негодність повністю вже. Варим труби, укладаємо магістралі, все робимо, монтаж повністю водовода нового, щоб працювали, працювала на людей. І давали радості в житті, тому що без води – це як без воздуха сьогодні. Люди звикли до всім благам, і ми сьогодні зобов'язані допомагати людям і стараємося
помочь как можно лучше. Розпочали ремонт, який повинно було зробити ще раніше, ну, в зв'язку з відсутністю коштів. В цьому році, як об'єднана громада, ми отримали інфраструктурну субвенцію. Зробили проєкт на заміну водогону. Довжина водогону 3,5 кілометра. Це не тільки одна вулиця, ця Першотравнева, переулок Кулікова і вулиця Шарохіна. Тобто ми, в принципі, по селищу вже замінені всі водогони. Ну, тут ще залишилося з пострадянської історії. І зараз ми робимо за счет інфраструктурної субвенції заміну повністю водогону. Голова громади каже, водопровід, який був тут раніше, вже став геть непридатний. До того ж, труби, прокладені ще за радянських часів, були азбестові і вже дуже зруйновані. А це, окрім незручності, ще й значна шкода здоров'ю людей. Тож тепер прокладають сучасні, пластикові. Він вже був геть, як сказати вам, ну, непридатний до роботи. Порив на пориві. Комунальне підприємство, наше «Орбіта», яка займається водою, вивозом сміття, вже просто от тут вони вирили, зробили порив, а через полметра опять цей порив новий. І люди страдають, води немає, і комунхоз затрати робить великі. Так що ми подумали і вирішили все-таки зробити капітальний ремонт, реконструкцію цієї системи водогону. Зараз труби не технічні, а чисто питні, які відповідають качеству своєму питної води. Зараз буде сучасний водогін, який буде приєднаний до наших свердловин, раз артезіанських, у нас по Олександрівській їх 6 штук. Кожна свердловина має глибину від 70 до 100 метрів. Вода качественна, відповідає всім нормам і санстанції, і санпідемстанції. Так що працюємо над цим питанням. На модернізацію водогону у селищі Олександрівка громада витратила майже 1,5 мільйона гривень. Ще близько 2 мільйонів пішло на водопровід у селі Трикрати. Все це стало можливим саме завдяки децентралізації. Адже Олександрівська територіальна громада об'єдналася за перспективним планом, тож отримала від держави усі бонуси, які передбачені цією реформою. Зокрема, майже 5 мільйонів гривень надійшло до бюджету громади у вигляді інфраструктурної субвенції від Міністерства регіонального розвитку. Інфраструктурну субвенцію ми в цьому році отримали 4 мільйони 76 тисяч. Ми дякуємо державі за оці, що 3 роки об'єднаним громадам будуть давати інфраструктурну субвенцію. Я думаю, що за 3 роки ми все-таки підтягнемо всі наші бюджетні заклади освіти, медицини, плюс, може, дороги поремонтуємо, а далі, може, все-таки якийсь налог на море, то зараз 60%, да? Подоходного йде в місцевий бюджет. Може, все-таки держава зробить 80%, а може верне надра, хоч 50%. І нам буде тоді коштів достатньо. Не думаю, що ми не помремо. Треба йти вперед і не оглядуватися назад. Та й бюджет селищної ради після створення об'єднаної територіальної громади за рахунок податку на доходи фізичних осіб, який раніше надходив в районний бюджет та державних субвенцій, збільшився майже у 5 разів. Зараз десь порядка 43 мільйонів бюджет. Був ізначально, якщо взяти, Олександрівка десь порядка 7 мільйонів, Вороновка – мільйон і Трикрати – 1,2 мільйона. Десь 9,5–9 мільйонів був бюджет до об'єднання. Зараз він у нас порядка 43-47. Тепер у громади чимало планів на майбутнє. Наступного року тут планують закупити сміттєзбиральну машину та шкільний автобус, закінчити ремонти закладів освіти та культури. Зараз я готую вже на слідуючий рік на інфраструктурну субвенцію і на зону ризика. Уже з грудня місяця ми розпочали вже проєктні роботи по дитячому закладу в селі Трикрати, по дитячому закладу в селі Вороновка, амбулаторія Воронівка. Амбулаторію в Трикратах ми вже розпочали ремонт в цьому році. І школа, дитячий заклад в селі Актове, і будинок культури. Тобто у нас всі будинки культури вже можна сказати, в цьому році ми відремонтуємо. У нас залишається один на слідуючий рік село Актове. А ще тут мають намір побудувати новий спортивний комплекс. Проект вже розроблений, і наступного року Олександрівська ОТГ сподівається отримати гроші на його реалізацію з Державного фонду регіонального розвитку. У нас є проєкт на будівництво спортивного комплексу ВСМТ Олександрівка, кошторисна вартість якого 16,5 мільйонів. Я думаю, на март-апрель місяць ми почнемо вже з фундаменту спортивного комплексу, а далі ми учасники ДФРР. Проєкт був поданий на
державний фонд регіонального розвитку, і будемо отримувати кошти вже з держави. Будівництво розраховане на 2 роки, тобто 18-19 рік. І будемо відкривати, тому що дітям треба займатися спортом, культурою. Будемо відкривати свою дитячу спортивну школу, тільки буде великий зал. Все на благо нашої молоді. Та тут розуміють, гроші від держави будуть надходити не завжди. І треба думати, як і на чому громада зможе заробляти, аби бути спроможною. Одним з напрямків такого розвитку тут бачить туризм. Адже саме на території Олександрівської громади розташований знаменитий Актовський каньйон – дивовижне місце, до якого щороку приїжджають тисячі туристів. Це унікальний комплекс скелі і гранітних валунів на річці Мертвовод. Єдиний в Європі, який в мініатюрі, але з величезною точністю, нагадує знамениті каньйони Північної Америки. На території Олександрівської об'єднаної територіальної громади є каньйон Актовський, це Бузький Гард, і урочище Лабіринт, Василева Пасека. Дуже багато приїжджає до нас туристів. Але, як правило, місцевий бюджет від цього немає нічого. Ніякі надходження не відбувається, ніяких надходжень. Тому в стратегію ми внесли одну з оперативних цілей – це розвиток туризму у нас на території. Це створення центру, розробка, затвердження програми з розвитку туристичної діяльності. І одним із таких заходів ми запланували все ж таки створити дорадчо-консультативний орган при виконкомі селищної ради з приводу розвитку туризму. Створимо робочу групу, вже розробляємо проєкт рішення, проєкт положення про роботу цього органу, розробимо план роботи і будемо працювати, навчати мешканців наших на те, щоб вони надавали послуги по зеленому туризму. Наприклад, створення зелених садиб, розробка якихось маршрутів, промоція нашої громади. Це дуже важливо і як для туристів, так і для інвесторів наших. Окрім туризму, тут планують заробляти на енергоефективних технологіях. В планах у селищного голови встановлення сонячних батарей та будівництво комунальної біогазової установки, яка буде працювати на відходах сільськогосподарського виробництва. На виході такої установки з відходів утворюється одночасно біогаз, електрика, тепло і добрива. Щось можна буде продавати по зеленому тарифу, щось використовувати на власні потреби. Є питання по установці в Олександрівці біогазової установки. Це зелений тариф, який порядка 38 мільйонів цей проект стоїть. Ми будемо його все-таки встановлювати. Ми будемо ставити ще сонячні батареї. Це в першу чергу доход в бюджет. Вони і за землю платять, і подоходний налог теж йде в місцевий бюджет. Заробляти на цьому проєкті планують від 12 до 18 мільйонів гривень на рік, а це майже третина теперішнього бюджету громади. Треба не дивитися на те, що дала держава чи не дала, треба працювати, і доходи завжди будуть на виду. Микола Бензар каже, децентралізація дала селищній громаді свободу і можливості. І поки що в цій реформі бачить лише плюси. Єдине, про що жаліє, це що довго вагалися і не об'єдналися на рік раніше. Ми жалкуємо, що ми не об'єдналися на рік раніше. Як звичайно, завжди районні державні адміністрації цей процес затримували. Та рано, та не спішіть. А коли от вже рік працюємо, ми думаємо, чого ми ще раніше, а не це. Вже год, рік ми вже другий рік сьогодні отримали бенефіцію субвенцію. Ми проробили більше благоустрою, більше бюджетними сферами і для населених пунктів. Ми задоволені і говорю всім, хто ще не об'єднався, об'єднуйтесь, ви побачите. Да, перший рік тяжко. Перший рік іде аналіз бюджету. Де потратити, де залишить вільний залишок, щоб зайти у 18-й рік, щоб, може, щось пройзайде. У нас повинні бути 2-3 мільйони, в новий рік ми повинні зайти з цими коштами. В Миколаївській області вже створено 28 об'єднаних територіальних громад. 21 з них вже повноцінно працює, ще 7 чекають на вибори, які мають відбутися 24 грудня. У 2017 році знімальна група програми «Перехрестя» вже побувала у 10 працюючих громадах і ще в декількох громадах, які поки що на шляху до децентралізації.
Історії ми бачили різні – і успішні, і не дуже. Одні громади піднялися на ноги, відчули себе господарями на власній землі і нехай потрохи, але почали відновлювати свої села та маленькі містечка. У деяких громадах почали ділити владу, а разом з нею і бюджет. І замість того, щоб працювати на користь своїх жителів, перетягують цей канат один до одного, гальмуючи розвиток своєї громади. Тож маємо геть різні результати, попри однакові закони, збільшені бюджети і одну й ту ж саму верховну владу. А це говорить лише про одне, що децентралізація – це та реформа, результати якої залежать виключно від самих людей. Від того, наскільки вони готові брати на себе відповідальність і працювати на благо своєї громади.